На Рівненщині у слідчих ізоляторах поменшає підозрюваних. Зараз там перебуває 445 осіб. За три місяці їх кількість може скоротитися на 15%. А все через прийняття нового кримінально-процесуального кодексу. Для підозрюваних у злочинах з'явилися нові міри запобіжного засобу. Тобто людина може чекати вироку суду на волі. Якщо вперше, наприклад, скоїла людина вперше злочин, раніше не була, і срок даної статті, санкція статті передбачає більше 5 років, тільки тоді є ймовірність взяти його під варту. Розумієте, якщо це стаття не тяжка, вона передбачає до 5 років, і вперше він скоїв, то його можуть взяти на домашній арешт або на під заставу. Домашній арест передбачає, знову ж, виноситься ухвала суду, суд приймає рішення, і даній особі підозрені дають домашній арешт. В ухвалі прописується, його або обмежують по території там, де він проживає, або мають можливість дати йому певні часи виходити в певні місця. Щоправда, це стосується тих підозрюваних, які вчинили злочини після вступу у дію нового КПК. Ті справи, які вже знаходяться у суді, розглядатимуться по-старому. За вимогами Ради Європи, тепер збільшать і житлову площу для засуджених. Якщо на сьогодні ми маємо 2,5 квадрати по слідчих ізоляторах і 4 квадратних метри по установах виконання покарань, то в перспективі ми плануємо на 4 квадрати, це, опять же, європейська вимога на слідчий ізолятор, і до 7 квадратів на основі виконання покарань. Раніше злочини, які скоювали засуджені у в'язницях, реєстрували і проводили слідчі дії працівники пенітенціарної служби. Тепер їх передаватимуть у райвідділи міліції. Тілесні ушкодження, вбивство є, на жаль, ну, всякі випадки. Є навіть травми побутово-виробничі, да, це все робила установа. Певні випадки передавали органам, а тепер автоматично все кінцеве рішення приймає слідчий. Тепер обмежені і терміни досудового слідства. До 6 місяців за злочин середньої тяжкості і не більше року за тяжкий.